усі, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі вшанували ліквідаторів наслідків аварії в Чорнобилі. Прийшов почтити пам'ять своїх друзів, побратимів, зустрітися з тими, кого я вже давно не бачу. Бачу, що нас стає щороку все менше і менше. 9 листонож із Почаївського відділення «Укрпошти» звільняються. Забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер у нас ще зменшиться. І от ми не хочемо за ту зарплату працювати. Відбулися установчі збори зі створення Тернопільського підрозділу Всеукраїнської асоціації прийомних батьків на Тернопільщині. Значно потрібно, тому що дуже багато виникає питань із органами влади. І вирішувати одному ці питання дуже важко. Ліквідаторів наслідків аварії в Чорнобилі вшанували біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань в парку Національного відродження у Тернополі. О 10-й годині там розпочався мітинг-реквієм. Священники відправили панахиду, хвилиною мовчання вшанували жертв аварії на ЧАЕС. На мітинг-реквієм, за словами заступника голови Тернопільської організації «Союз Чорнобиль» Олександра Деркача, прийшло близько 150 людей. Я знаходжуся в парку Національного відродження. У 2001 році тут відкрили пам'ятник постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Це постать матері, яка в одній руці тримає птаха, а іншою, немовби, закриває світ від ядерної небезпеки. Щороку сюди 14 грудня приходять люди, щоб вшанувати усі жертви Чорнобильської катастрофи. Зараз тут має відбутися мітинг-реквієм. Прийшов почтити пам'ять своїх друзів, побратимів, зустрітися з тими, кого я вже давно не бачу. Бачу, що нас стає щороку все менше і менше. Я рік був в зоні, працював в рік спецбатальйон ГАІ. 7 червня 86 року по 30 липня 87 року. Ми виконували всю роботу, що по доставці грузів, продовольства і все в зону, і вивозу техніки, збирали техніку заражену на могильники. Це жахлива трагедія, яка сталася 26 квітня 1986 року. І зараз наслідки їх чути до сьогодні по всій країні і за межами. У мене бригада була з 6 чоловік, всі офіцери з Тернополя, не з Тернополя, а з області. Так само, починаючи з цього. Так, 15 травня і були 2 місяці. Там хто більше 10 рентген, то відправляли, потім понуляли, давали інших людей на заміну. Тому що спочатку ж ніхто не знав, що воно таке. Мітинг-реквієм розпочинають о 10-й годині. Священнослужителі відправляють панахиду за усіма жертвами Чорнобильської трагедії. Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Покладають квіти до монумента. Сьогодні було нам багато теплих слів сказано представниками влади, представниками місцевої влади, духовенством. Дехто трошки лукавив, особливо представники державної влади, тому що, на жаль, держава зараз майже нічого не робить для чорнобильців. Фінансування всіх державних програм чорнобильських, воно залишається на рівні трьохрічної давності. Недостатньо. Жодної квартири держава, на жаль, не купила останні роки, чорнобильця не дала. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції. Через 2 тижні, 14 грудня, комплекс захисних споруд енергоблоку був прийнятий в експлуатацію. Тому 14 грудня відзначаємо День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, каже заступник голови Тернопільської організації «Союз Чорнобиль» Олександр Деркач. Зазначу, за словами Олександра Деркача, з Тернопільщини близько 3700 осіб брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На сьогодні їх залишилося 2200 осіб. Загалом в області 41 832 людини зі статусом потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За останні 4 роки померло 4 тисячі чорнобильців.
9 листоношів з Почаївського відділення «Укрпошти» звільняються. У понеділок, 17 грудня, буде їхній останній робочий день. Про це сьогодні нам повідомила одна з листонош Оксана Гнатишин. Розповіла, що причина звільнення у тому, що листоношам скрутили робочий тиждень із 4 днів до 3. Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення написали заяви на звільнення. Із поштарями поспілкувалася наша кореспондентка Соломія Струц. Це відділення «Укрпошти» у місті Почаїв. Тут працює 9 листонош. Вони обслуговують майже 3000 дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. В когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили, трьохразово зробили доставку. Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В другій годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти все, весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально. Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за 3 дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово, я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в... Я живу, вірніше, в селі Лосяти, мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, вони... Нога потіє, нога париться. Дуже потіє, бо то всередині все... Та пірка, лука. А то і грибок, і все буде, всі комплекси. Ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі куртки можна ходити. 20 разів морозу вдягнув куртку, ні підкладки, нічого. Листоноші відділення у селі Козлів Козівського району обслуговують майже 1500 дворів. Ми зараз у селі Козлів Козівського району. Це відділення «Укрпошти» обслуговує 3 села. Тут працюють 3 листоноші. У цьому відділенні листоношам теж скоротили робочий тиждень до 3 днів, розповіла листоноша Світлана Борщовська, яка не дозволила показувати свого обличчя. Хожу 470 дворів за зарплату 1900. Не встигаю за ці робочі дні. Йду на другий день своє вихідне, йду доношувати і листи, і газети, йду доношувати на другий день, не встигаю. 5 днів, на тиждень повинно бути 5 днів робочих, що ми взяли, пішли і роздали. На другий день прийшли, знов взяли і пішли і роздали. А ні, нас так день вихідне, день робимо, а потім нас грузять. Лікарняного не можна взяти, бо немає ні годин, ні йти навіть заміни. За таку маленьку зарплату навіть ніхто не хоче йти носити. А відпустки не дають, теж нема кого, заміни нема. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин пояснила, чому листоношам скоротили робочий тиждень. З 1 грудня ми переглянули режим роботи листонош Почаївського відділення. Листоношам ми запропонували один додатковий вихідний день в зв'язку з тим, що навантаження, яке є на даний момент, недостатнє для 9 людей. Тому ми їм запропонували всім один додатковий вихідний день. Я вчора спілкувалася, я вчора відвідувала Почаївське відділення, безпосередньо спілкувалася з листоношами, тому, не дивлячись на той факт, що в Тернопільській дирекції, в відділі кадрів, не поступила жодна заява на звільнення, але в мене є інформація, що люди можуть написати заяву на звільнення, і десь в відділенні є заяви про те, що ці запропоновані нами зміни їм не підходять. От вчора я приїхала разом з машиною, яка привезла пошту на відділення. В відділення ми привезли 12 листів і
500 примірників газет. Так як один лист коштує 12 гривень, це недостатнє навантаження для 9 листонош. Ми детально обговорювали, яким чином вплинути на те, щоб додатковий вихідний день, який ми запропонував, не вплинув на зменшення оплати праці. Тому що якщо зменшується навантаження, зменшується і оплата праці. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш. Новини. Звільнення листонош директору Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин коментувати відмовилася до понеділка. За її словами, до цього часу керівники «Укрпошти» шукатимуть компроміс із листоношами. Сьогодні відбулися установчі збори зі створення тернопільського підрозділу Всеукраїнської асоціації прийомних батьків на Тернопільщині. На них були присутні 30 усиновлювачів, прийомних батьків, батьків-вихователів, опікунів із Тернополя, Підволочиського, Чортківського, Борщівського, Кременецького та Шумського районів, які одноголосно проголосували за створення підрозділу асоціації в області. Збори відбулися у Тернопільській облдержадміністрації. Детальніше у сюжеті. На установчі збори прийшов Віктор Козлов з дружиною Надією. 10 років тому вони створили дитячий будинок сімейного типу у селі Пастушне Чортківського району. Виховують двох своїх і п'ятеро прийомних дітей. Однозначно потрібно, тому що дуже багато виникає питань із органами влади. І вирішувати одному ці питання дуже важко. І часто потрібна саме правова допомога від спеціалістів, які розбираються в даних питаннях. Про громадську організацію Всеукраїнська асоціація прийомних батьків розповів її голова Леонід Лебедєв. Він у Києві у 2006 році створив дитячий будинок, в якому проживає 6 дітей. На установчих зборах він розповів, що учасники асоціації зможуть отримувати безкоштовні консультації з питань опіки, допомогу при створенні прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, а також брати участь у навчаннях. Має на меті захист прав та інтересів її членів. Членами, звісно, будуть батьки, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але крім цього, в нас є ще декілька направлень, які ми виділили як головні. Перше, це ми хочемо займатися тим, щоб підвищити батьківський потенціал наших членів. Тобто ми будемо організовувати навчання, групи взаємопідтримки, які будуть діяти в кожному такому відокремленому підрозділі. Наступне направлення, ми хочемо підвищити юридичну освіту батьків, тобто через консультування і надання юридичних послуг. Іншими громадськими організаціями. Тернополян Максим Трикос виховує прийомну доньку Вікторію 5 років. Його брали головуючим на установчих зборах зі створення підрозділу Всеукраїнської асоціації прийомних батьків в області. На зборах сьогодні ми прийняли рішення утворити регіональний осередок Всеукраїнської асоціації прийомних батьків і обрати головою Ілону Анатоліївну Трикос. Ця організація дає змогу об'єднатися і спільно вирішувати такі питання, як юридичні, там практичні питання. Видаємо їй це посвідчення. Тобто на ньому буде фотокартка, написана яка область, написана. Ми підійшли до того етапу, що власне є наступний етап, це їх щоб прийомні батьки могли зорганізуватися в громадську організацію, яка би захищала їхні права, яка би акцентувала на проблемах, які перед ними виникають, і спільно з державними органами вирішували ці проблеми. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, громадську організацію Всеукраїнська асоціація прийомних батьків створив Леонід Лебедєв у 2017 році в Києві. В жовтні цього року зареєстрували підрозділ у Херсоні, у листопаді – в Одесі. Організація налічує 200 учасників, повідомив Леонід Лебедєв. На Тернопільщині на обліку служб у справах дітей перебуває 971 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. В області є 113 прийомних дітей, сімей та 11 дитячих будинків сімейного типу, в яких перебувають 240 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а також 676 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. У прийомні сім'ї на виховання та спільне проживання влаштовано 9 дітей-інвалідів. У сім'ях опікунів, піклувальників виховується 25 дітей з особливими потребами. За цей рік усиновили 17 дітей, із них 4 дитини в іноземній сім'ї, повідомив начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації Ростислав Дрозд. У Тернопільському відділенні «Укрпошти» на вулиці В'ячеслава Чорновола відкрили новорічну резиденцію. У ній до 24 січня діти зможуть написати листа до новорічного чарівника і отримують від нього відповідь. Детальніше у сюжеті Тараса Бурака.
Перші листи до новорічної резиденції написали 30 учнів 4 класу Тернопільської школи номер 4. У них діти розповідають, які подарунки хочуть отримати. Буду писати побажання своїй сім'ї, нашій країні, батьківщині. Буду бажати здоров'я, щастя, радість, багато подарунків. Я написав, хочу миру на всьому світі, і щоб ніхто не хворів, і хочу свій власний телефон. Отримав відповідь, що це буде, але ти маєш це заслужити телефон. Получати добрі оцінки, дванадцятки, бути слухняним і допомагати всім. Миколай буде слідити за мною, і він це все побачить і подарує мені телефон. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Зима. Хто був перший? Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» розповіла, новорічну резиденцію відкрили для того, щоб популяризувати листи, написані від руки. Каже, відповідь на листи отримає кожен. Найкращі листи, можливо, вони будуть підкріплені дитячими малюнками, можливо, це будуть якісь історії, мрії, побажання. Ми обов'язково їх будемо презентувати, обов'язково будемо власникам найкращих листів чи вітань організовувати подарунки. Новорічна резиденція у відділенні «Укрпошти» на Чорновола діятиме до 24 січня, зазначила Любов Гранчишин. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, передноворічні акції у відділенні влаштовують від 2013 року. Це вся інформація на сьогодні. Більше сюжетів ви можете переглянути на нашій сторінці новини ТТБ «Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора і приємних вихідних.